В ефірі програма «Чернівці тиждень». Разом з журналістами «Чернівецького променя» підіб'ємо підсумки останніх 5 днів. У студії Кирило Паламарюк. Вітаю! Третій локдаун не за горами. Про це заявив під час прес-конференції прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, зазначивши, що у державі вже розпочалася третя хвиля захворюваності на коронавірус. За його словами, якщо ситуація буде погіршуватись і медицина буде не справлятись, то, скоріш за все, не буде іншого виходу, аніж запровадження жорсткого карантину. Ви бачите червоний рівень і такий жорсткий локдаун, запроваджений в Івано-Франківській області, Чернівецька область, Житомирська область, Вінницька область на підході, Закарпатська, Тернопільська область, десь там також ми бачимо, що і ще ряд областей, яких сьогодні, ну, за нашою термінологією, помаранчевий рівень, це означає, що на підході може бути жорсткий локдаун. Рятівне щеплення від коронавірусу зможе зробити кожен охочий буковинець. Краяни, які бажають щепитися від ковіду, мають шанс записатися у чергу на вакцинацію. Подати заявку можна з власного гаджету, перебуваючи вдома. Як пройти реєстрацію в електронному сервісі «Дія» та які ще варіанти є запису до черги – дивіться далі. Знайомтеся, це Олег. Саме з його голосом щодня прокидається вся Буковина. Від старту пандемії радіоведучий уважно вивчає всі новини про коронавірус і вже давно вирішив вакцинуватися від підступної хвороби. Дуже багато моїх знайомих, хороших, мудрих людей з вищою освітою просто в себе вбирають всілякі фейки, які зараз поширюються в інформаційному просторі, про чіпування. В мене є певна довіра. Тому що я бачу, що цією вакциною, яка приїхала в Україну, вакцинуються перші особи. Без довгих черг та купи паперу. Саме так, перебуваючи вдома, з власного смартфону Олегові вдалося записатися до листа очікування вакцинації у мобільному застосунку «Дія». Чернівчанин запевняє, що такий варіант є доволі зручним та займає обмаль часу. Я отримую інформацію в додатку про те, що можна дійсно записатися. І буквально вчора встав в лист очікування, я просто вказав своє місце проживання, обрав місто Чернівці і записався в чергу, тобто останню. Я решта дорослого населення і чекаю своєї черги. Записатися до черги можна також і через сімейного лікаря. Є й третій варіант, який полегшить реєстрацію для пенсіонерів. Можна записатися через чергового кол-центру. І черговий кол-центру є центральний офіс в Києві, і він потім перенаправляється в департамент охорони здоров'я у випадку, якщо людина не змогла записатися сама. Щеплення від коронавірусу буковинцям робитимуть безкоштовно. Та попри легкий запис до електронної черги та відсутність ціни за вакцину, думки чернівчан щодо такої імунізації різняться. Як ми так всі будемо думати, то ми будемо хворіти безкінечно. А боятися – це таке діло. Хто не ризикує, зараз але можна... не думаю, що ризикувати. Це не ризик. Як всі півсвіта це робить, то і ми повинні це робити. Я думаю, що піду до сімейного лікаря. І всім кажу, щоб це робили. Я думаю, що прийдеться, бо не зможемо за кордоном виїжджати. Ну, я точно буду, так. Так як без цього не можна буде нікуди в світ виїхати, то прийдеться. По-перше, я не дуже вірю в цю хворобу, а по-друге, я не зовсім впевнена в цій вакцині. Якщо подумати з такого з одного боку, якщо воно все є і воно дає якийсь результат, так, я думаю, що варто. У мене вже є антитіла, і я не вважаю за потрібне додати собі ще якісь антитіла. Тим паче, якщо я вже перехворіла. Буковинців закликають не нехтувати такою можливістю і записуватися у чергу на вакцинацію. За словами Марії Поліщук, вакцинація може вберегти від зараження або зробити перебіг хвороби без ускладнень. Я би всім людям рекомендувала радитися, читати ресурси, по-перше, але читати не тільки ті, які анти, але читати ті, які за, робити самому для себе ті чи інші висновки і, звичайно, вакцинуватися. До слова, щоб у вашій дії з'явилась нова функція, потрібно оновити програму, а далі шукати запис на вакцинацію у розділі «Послуги». Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. На допомогу медикам родичі хворих на ковід. У лікарнях Буковини дозволять доглядати за рідними, які хворіють на коронавірус. Таким кроком хочуть зменшити навантаження медпрацівникам, які на передовій боротьби з пандемією. Більше про нововведення – дивіться далі у сюжеті. Чи не щодня Буковина б'є антирекорди за кількістю інфікованих та госпіталізованих на коронавірус? В Чернівцях фактично не залишається вільних місць. На 100% заповнено МЛ номер 4, МЛ номер 3, майже на 100% заповнена міська лікарня номер 1, так само, як близько до такого заповнення обласна клінічна лікарня.
Тому через таке велике навантаження на медпрацівників у області хочуть дозволити людям виходжувати своїх рідних, хворих на коронавірус. Якщо є такі родичі, які бажають наглядати за своїми рідними людьми, які знаходяться в реанімаційних відділеннях, поруч з цим наглядати за сторонніми пацієнтами, ми готові їм запропонувати такі на волонтерських засадах. У міській лікарні номер 1 не приховують. Потреба у додаткових руках є. На даний час є 166 хворих, завантаженість лікарні є 85%. Враховуючи інтенсивність роботи, потужність, складність хворих, їхню важкий стан, то да, в деякій мірі ми і потребували би саме волонтерської допомоги. При цьому в облдержадміністрації зазначають, кожен, хто захоче на волонтерських засадах допомагати медпрацівникам, повинен буде підписати згоду не втручатися у лікувальний процес. Це є тільки догляд. Догляд за хворим. Це подати судно, забрати його, допомогти перестелити, тому що перестелити білизну важкому хворому теж треба спеціальні навички. І разом з молодшою медсестрою це, в принципі, прискорює, поліпшує роботу. До слова, у зв'язку із заповненістю міських лікарень чернівчан почали госпіталізувати у Новоселицю та Герцю. Там наразі лікується близько 20 чернівчан. Роман Сидор, Максим Демко, Чернівецький промінь. Коронавірусні VIP-клієнти. У Чернівцях люди з легкою формою ковіду займають ліжка тих, кому це життєво необхідно. Медзаклади за домовленістю приймають інфікованих пацієнтів, обходячи державні стандарти госпіталізації. Подробиці дивіться далі. Прийти, домовитися і лягти на лікування. Так, без жодних офіційних госпіталізацій приймають пацієнтів лікарні у Чернівцях. За весь цей час у нас з'явилися елітні заклади і елітні відділення, де люди госпіталізуються не по центру. У нас і далі є по окремих закладах великий відсоток самозвернення осіб. Про що я можу зробити висновок вже публічно, що в нас є заклади, які все ж таки приймають пацієнтів не через загальний стандарт, а обходячи цей стандарт. За словами директора департаменту охорони здоров'я, цифра важкохворих, що потребують госпіталізації, з кожним днем росте. Ми, на жаль, фіксуємо черговий антирекорд по госпіталізації пацієнтів. За вчорашню добу 176 пацієнтів за одну добу ми госпіталізували в області. Тому на випередки третій хвилі коронавірусу у області хочуть збільшити кількість госпітальних баз. У нас є сьогодні представники перинатального центру, у нас є гінекологічне відділення, відповідно, нашого обласного перинатального центру. Це як приміщення, яке ми можемо використовувати, цих два приміщення першочергово, щоб надавати допомогу чернівчанам. Відповідно, але єдине, що нам необхідно так само розуміти, що під ці два заклади нам необхідно сформувати команди медичні і забезпечити цих два заклади киснем. Окрім цього, також шукають варіанти, звідки залучити додаткову кількість медиків, які лікуватимуть інфікованих на ковід. Варто тепер переглянути наші поліклініки, денні стаціонари в поліклініках. Ці всі люди могли би працювати у бригадах терапевтами, медичними сестрами для надання стаціонарної медичної допомоги. Якщо частину вони до себе забирають, то вони безумовно мають далі продовжувати свою роботу, але якщо це не так, то тоді, можливо, краще, щоб ці медичні працівники перейшли працювати в укомплектовані бригади. До слова, головна санітарна лікарка Буковини Наталія Губко зазначила, що у зв'язку з підвищенням захворюваності варто посилити карантин. На період найближчі тижні припинити участь у зібраннях, де є більша кількість учасників. Роман Сидор, Максим Демко, Чернівецький промінь. Хвиля мітингів під стінами облдержадміністрації продовжується. Висловити своє невдоволення вирішили власники і працівники ресторанів. Люди просили дозволу роботи закладів у червоній зоні. Те, що змогли представники сфери громадського харчування добитись свого, дивіться за мить. Нині власники і працівники ресторанів, які через карантинні обмеження працюють у режимі на виніс, зібрались на акцію протесту під стінами ОДА.
При другій хвилі ми дотримувалися всіх умов, але коли нам говорять при третій хвилі, що ми в червоній зоні і знову треба закриватися, а влада не йде нам ні на які зустрічі. Да? Для того і зібралися, щоб пояснити, що не тільки калинівський ринок може зібратися і вимагати своїх вимог працювати, а й ресторатори так само. Ресторатори в один голос вимагали не обмежувати їх роботу, адже через тривалий карантин зазнали великих збитків. Запевняють, що працюватимуть з дотриманням усіх епідеміологічних обмежень. Щоб нам дали можливість працювати. Працювати з дотриманням всіх норм. Тобто, чому саме тільки власники ресторанів мають сидіти вдома? Якщо карантин для всіх, значить мають закрити все. Щоб хоча б нам компенсували або звільнили від податків, щоб людям виплачували допомогу, як виплачували там в січні місяці. Тому що, як нам, підприємцям важко, так само важко і людям, працівникам нашим. Заробити немає можливості, а квитанції, виходить, що приходять абсолютно за все. Ми просимо дати нам можливість працювати. Це, звичайно, що є вибір у людей. Хто хоче, то може йти в ресторан, ми нікого ж не заставляємо, правильно? Хто боїться, може сидіти вдома. Врешті-решт мітингувальники, які зібрались під стінами облдержадміністрації, вирішили не чекати, поки до них вийдуть посадовці, і надалі вирішувати свої дії в онлайн-режимі. Ми оголошуємо те, що ми сьогодні не почули нікого, не почули жодної відповіді знов. Сьогодні ніякої відповіді, тому наші дії ми далі будемо вже оголошувати в соціальних мережах. До слова, з 1 березня на території Чернівецької області почав діяти червоний рівень обмежень. Відтак, ресторанам дозволяється працювати лише у режимі доставки. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У березні буковинцям збільшують пенсії, проте надбавка незначна, у середньому 140 гривень. Кому передбачений перерахунок виплат, що про це думають самі пенсіонери, та які продукти за отримані гроші можна купити, дивіться у сюжеті. У березні майже 190 тисяч буковинців отримають підвищені пенсії. Перерахували їх кожному автоматично. Ніяких додаткових звернень не потрібно, наголошують фахівці. Цей перерахунок означає, що заробітна плата, яка береться для обрахунку пенсії кожної людини, збільшується на коефіцієнт 1,11. Підвищення є різного роду і в різних еквівалентах грошових. І хоча слово «підвищення» звучить гарно, насправді додатково до пенсії буковинці отримають не так багато. У середньому – 140 гривень. Дуже мале, не то, що мале, а дуже мале. Це, що в кого більш-менш пенсія, то ще воно якось воно проживають, а люди, у яких дуже маленька пенсія, я взагалі не знаю, як вони проживають. За нинішнім курсом 140 гривень – це 5 доларів. У місяць пенсіонер зможе за ці гроші купити собі 3 літри олії чи, до прикладу, 4 кіло недорогої гречки або рису. На 140 гривень – ну 10 буханок хліба. І їх на місяць не вистачає. Пенсіонери кажуть, аби розрахуватися за комунальні послуги, купити продуктів і за потреби ліків, потрібно отримувати у рази більшу пенсію. Ідеальна – це 6-7 тисяч. Я би хотіла, хто дає те, що ти хочеш, саме менше 6. Для пенсіонера це мінімум повинно бути десь 6-7 тисяч. Я не хочу великих статків зараз, я хочу просто, щоб я могла розраховуватися з комунальними і не жити в проголодь. Треба, щоб пенсія була мінімальна, як в країнах Європи. В Болгарії 200 євро мінімальна, у нас 50 євро. У мене зараз пенсія 1700 гривень. Що це таке? Я вже 5 років на пенсії. І я зараз шукаю роботу. 65 років ніхто на роботу не бере. Раніше можна було за кордон їхати. Загалом індексація пенсії цього разу торкнулася 8 мільйонів українців. Зріс також і розмір мінімальної пенсії. І в жінок, і в чоловіків, які мають на сьогоднішній день стажу 30-35 років, тобто і це є повна норма щодо обрахунку пенсії, то в них підвищення і розмір пенсії не можуть бути на даний час нижчим, ніж 2200 гривень. Разом з тим продовжується виплата надбавок до пенсій тим, кому за 75 років, у розмірі 400 гривень. А людям старшим за 80 років додадуть півтисячі. Мар'яна Кибич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Владислав Федоряк з Кельменеччини потребує допомоги на байдужих. 25-річний буковинець бореться з серйозним недугом – гемофілією А. Найбільша хвороба впливає на колінні та ліктьові суглоби, блокуючи вільне пересування та рух. Хлопця вже оперували, проте хірургічне втручання було безрезультатним. Більше про боротьбу за повноцінне життя дивіться у сюжеті моєї колеги. Знайомтеся, його звати Владислав. В більшості слова гемофілія А відомі лише медикам, проте для буковинця із села Козиряни, що на Кельменеччині, діагноз, який буквально руйнує суглоби. А проявився він, коли хлопцю було лише 2 роки. Були синячки, я почав рухатися, почали проявлятися синячки і були підозрення, що в мене така є хвороба. Здалися потрібні аналізи і підтвердилось, що в мене є ця хвороба – гемофілія А. Після усіх пережитих мук і хірургічного втручання хвороба не відступила. Щодня Владиславу доводиться боротися з невимовним болем під крапельницями, які виснажують молодий організм. Вона з часом прогресувала, вона давала ускладнення на всі суглоби, на ліктіві, на колінні суглоби, саме більше на ноги давала ускладнення через те, що нагрузка більше йшла на ноги. Це були ноги затікали, це гематоми, це опухолі, і через це зруйнувалися хрящі тканини. Він мріє стати відеомонтажером. За словами Владислава, саме ця справа захоплює його вже понад 3 роки. Хлопець каже, що планує в майбутньому перетворити хобі у справжню професію. Мені часто случайно скинули фото зробити слайд-шоу. Я зробив понраз, сподобалося. І я попробував монтувати, знімати і монтувати відео там з друзями, зів щось таке, і получилося класно, сподобалося. Рухи 25-річного Владислава скуті через недугу. Щоб пересуватися, буковинець використовує милиці і неабиякі зусилля. Фахівці повідомили, що через руйнацію тканин йому необхідний дороговартісний препарат, ціна якого близько 100 тисяч євро, і операція по заміні 2 колінних суглобів вартістю в 15 тисяч євро. Вони замовили, зараз цього немає, вони замовили достатньо кількість цього фактора для проведення цієї операції. Тобто вони нададуть мені цей фактор. То залишається знайти кошти тільки на оперативне втручання, на суглоби. Буковинці уже не раз доводили, що своїх у біді не залишають. Цього разу у ваших руках доля 25-річного Владислава Федоряка. Можливо, саме ваша гривня поверне хлопця до нормального життя. Реквізити на екрані. Альона Рудніцька, Андрій Дорецюк, Чернівецький промінь. На Буковині призупиняє залізничне сполучення. Через те, що область потрапила до червоної зони, з 7 березня «Укрзалізниця» не продаватиме квитки. Посадка та висадка пасажирів, які вже придбали білети, також будуть обмежені. До слова, пасажири, які перебуватимуть до Чернівців та інших населених пунктів області, матимуть можливість зайти або вийти на станціях за маршрутом прямування потягу, якщо вони розташовані за межами червоної зони. Занедбані, розбиті та старі. Саме такими є більшість мостів довгобудів у Чернівецькій області, яким вже понад 30 років не приділяло належної уваги. Відтак, цьогоріч в рамках національної програми на Буковині планують провести реставрацію мосту через річку Прут у селі Глинниці. Міст на дорозі Т-26 в Чернівецькій області попав в державну програму відновлення мостових переправ. І ми будемо мати новий міст, не залізний, як зараз. Він буде з залізобетонної конструкції, буде розширене полотно дорожнього проїзду, будуть встановлені нові пішохідні проходи, які будуть мати надзвичайно комфортну ширину для проходу, це майже 2 метри. І така конструкція мосту дозволить якісніше і ефективніше людям користуватися транспортною інфраструктурою. До слова, у 2021 році по всій Україні заплановано відремонтувати та збудувати 150 штучних споруд. Ось таким був тиждень, що минає. Готуємося до нового, вам вдалих вихідних і лише хороших новин. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами був Кирило Паламарюк. Бережіть себе. Побачимось.